вже тут на центральній площі Чернігова із очільником Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом. Дізнаємося, як місто оговтується після російського терористичного удару 19 серпня. Пане В'ячеславе, вітаю вас. Бажаю здоров'я. Завершилися заходи, присвячені Дню Незалежності. Ми знаємо, що вони були скасовані не тільки в місті, а й по всій області. Чи дотримувалися цього предписання? Так, дійсно, по Чернігівській області була заборона і триває заборона, насправді, до 1 вересня включно на проведення всіх масових заходів. І в цілому ця заборона була дотримана. Але ворог продовжував обстріли Чернігівщини, він не припиняє обстрілювати Чернігівщину щодня. Так, за вчорашній день було 11 обстрілів, 88 приходів по території Чернігівського прикордоння. Зараз ми бачимо, роботи тривають на даху Чернігівського обласного академічного театру. Чи можете станом на зараз поділитися тими результатами наслідків цього удару, які були проведені і правоохоронними органами, і прокуратурою? Яка кількість постраждалих, чи не збільшилася вона? Ми знаємо, що за останніми даними це близько 180 людей поранених і 7 загиблих. Внаслідок російського терористичного акту, а це російський терористичний акт, внаслідок російської ракети, удару ракети, постраждало 208 людей. 7 загинуло, в тому числі одна дитина. В більшості людей надана була амбулаторна допомога. Зараз в стаціонарах, в різних лікарнях перебуває 54 людини. Дві людини в важкому стані. Медики і лікарні забезпечені всім необхідним. Вся необхідна медична допомога надається. З постраждалими працюють психологи. Скажіть, будь ласка, в цілому по будівлям і по наслідкам ушкоджень і руйнувань, які завдала російська ракета «Іскандер», вона тоді вибухнула у повітрі. Що зараз робиться і якої допомоги потребують люди? 78 будинків постраждало і 10 адміністративних будівель різних. На сьогодні основні такі пошкодження – це дахи і вікна. Ми провели Раду оборони, на якій прийняли всі необхідні рішення для того, щоб місцева влада, щоб місто Чернігів оперативно виділило кошти на відновлювальні роботи. На сьогодні, наскільки мені відомо, сьогодні ми проводили координаційну нараду зранку з цього питання. Сьогодні кошти виділяються і найближчим часом, сьогодні-завтра, вже розпочнуться роботи по відновленню. Зрозуміло. Пане В'ячеславе, ви говорили, що Чернігівщина щодня страждає від російських обстрілів. А чи проводиться якась робота із покращення безпекової ситуації, принаймні на прикордонні? Ця робота проводиться постійно. Якщо казати про прикордоння і в цілому про Чернігівщину, то з початку року ворог вже завдав майже 1000 ударів, це обстрілів тільки було. Якщо казати в приходах, скільки снарядів прилетіло на нашу землю, на Чернігівщину, то з початку року більше 8000 снарядів прилетіло на Чернігівщину. Це була і артилерія, і керовані авіаційні бомби, і ракети, і мінометні обстріли, і танкові обстріли. Тобто ворог б'є з усіх видів озброєнь в першу чергу по Чернігівському прикордонню. Ми укріплюємось, ми робимо багато, вживаємо заходів щодо укриттів. На сьогодні створені всі умови для переїзду населення, яке знаходиться в зоні постійних обстрілів, в інші, більш безпечні місця. На жаль, з початку року виїхало з тих громад, які постійно обстрілюються, трохи більше 1500 людей. Загальна кількість людей, там 14 тисяч, лишається ще. Люди не хочуть виїжджати зі своїх домівок, вони хочуть лишатись вдома, на своїй землі і чекають на нашу перемогу. Але умови задля того створено, і ми постійно проводимо роз'яснювальну роботу і громади, і районні військові адміністрації щодо того, що така можливість є, і пропонуємо людям переїжджати в більш небезпечні місця. Ви говорили, що проводиться робота із покращення сховищ укриттів. Зараз менш ніж за тиждень починається новий навчальний рік. Яка готовність шкіл і чи знаходяться десь якісь недопрацювання, як вони вирішуються? Яка кількість взагалі дітей може почути перший дзвоник цього року?
По-перше, хочу сказати, що в минулому році ми очно пройшли навчання близько 32% шкіл. Це діти, які ходили очно. В цьому році ми цей показник бачимо вже на рівні 60%. Тобто і він збільшився саме за рахунок покращення укриттів. Дуже багато укриттів зроблено як громадами, так і за державну субвенцію. Зараз робиться. І тому ми спромоглися збільшити майже вдвічі кількість шкіл там, де навчання можливе очно. Хочу сказати, що у нас існує заборона. 20-кілометрова зона від державного кордону, там заборона на очне навчання. І на минулій Раді оборони, яка відбулася в понеділок, ми визначили, що не знімаємо ці обмеження. Тобто у 20-кілометровій зоні всі діти будуть навчатися виключно онлайн. Зрозуміло. Робота з відновлення після деокупації регіону. Як ви оцінюєте темпи, з якими проводиться ця робота? Як ви оцінюєте допомогу, яку надають Чернігівщині міжнародні партнери? А ми знаємо, ця допомога, вона майже щоденна, вона не припиняється, власне, як і візити в регіон наших закордонних друзів і партнерів. Більше 12,5 тисяч об'єктів було зруйновано або пошкоджено на Чернігівщині. Основна частина, це більше 80%, це виключно житло, це житловий фонд. І це найбільша проблема, насправді, для Чернігівщини, тому що нам вдалося відновити, спільно з донорами, до речі, більше 80% постраждалих шкіл, лікарень або відновлені, або знаходяться вже в стадії відновлення, тобто визначені джерела фінансування і роботи тривають. Найбільша проблема житло за цей період спільно з донорами, за кошти обласного бюджету, місцевих бюджетів, за кошти державного бюджету, за донорської міжнародної допомоги, а донорів на Чернігівщині працює тільки більше 200 міжнародних організацій, які прийшли до нас, починаючи з минулого року. Відновлено більше 3300 житлових будинків, це і приватні оселі, це і багатоповерхові будинки, і ще більше 4,5 тисяч у нас лишається будинків, які треба відновити. Працює програма «Євідновлення», працює, зараз запрацювала програма видачі сертифікатів людям, які повністю втратили своє майно. На сьогодні по «Євідновленню» вже на виплату передано більше 28 мільйонів коштів для людей, які звернулися з відповідними заявами до комісії. Ну і на сам кінець ще один виклик – це опалювальний сезон. Як Чернігівщина готується до майбутніх холодів? Ми готуємось до опалювального сезону. Ті показники підготовки, які є, вони в межах нормативних. Технічно всі органи місцевого самоврядування, всі служби, всі підприємства доповідають про готовність, і більше я тут не можу нічого додати, тому що тут і безпекова складова в тому числі присутня.